Новини в ефірі «Я Поділля» у студії. Для вас працюють ведуча Дарина Денисенко, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Далі коротко про такі теми. Екострайк відбувся на Майдані Незалежності обласного центру. Камери відеоспостереження зафіксували двох невідомих осіб, які обмотували штучною зеленню топіарії у центрі Хмельницького. Чемпіонат Хмельницького «Проскурівська риболовна ліга» триває в обласному центрі на міському пляжі. Учні 9-11 класів з 10 шкіл Хмельницького сьогодні долучились до екострайку. Вони з плакатами зібрались на площі перед Хмельницькою обласною державною адміністрацією. Мета – привернути увагу хмельничан та місцевої влади до екологічних проблем у світі. Страйк організувала голова громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Леся Романюк. Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. Страйкуй! Кохай! Планету захищай! Страйкуй! Кохай! Планету захищай! Уляна Ряба – учениця 11 класу Хмельницької загальноосвітньої школи номер 13. Розповідає, з класом їздили на екологічний марш в столицю. Були в Києві, також їздили на екологічний марш. Було дуже супер. Така атмосфера. І зараз в Хмельницькому теж, чому б ні, показати, що ми якось свідомі, щоб щось змінювалося, ми за зміни в кліматі. Уляна Риба додає, 2 роки не користується пластиком. Ношу екосумку, не ходжу зі своєю чашкою на каву, так само воду не купляємо ми пластик і, звісно ж, сортуємо сміття, це само собою. Привчилася у своїх батьків, що було дуже важко, тому що вони трішки old school. І зараз я прийшла, тому що я хотіла зустріти, познайомитися з людьми, які дійсно за це горять. Я хотіла чогось досягти, тому що я бачу по своїх знайомих, що молодь це усвідомлює більше, ніж дорослі. Будь ласка, ніколи не керуйтеся тим правилом, що ось ми молодь, ми нічого не зможемо змінити. Зрозумійте, ми майбутнє і тільки в наших руках зміни від банального сортування сміття до знищення капіталізму. До екострайку долучилися учні 9-11 класів Хмельницької загальноосвітньої школи номер 13. Про це повідомила заступниця директора вказаного навчального закладу Тамара Газда. Діти долучаються і сприймаються, мені здається, навіть серйозніше, ніж дорослі. Це ми, дорослі, не розуміємо, ми думаємо, що на наш вік вистачить. Діти розуміють, що проблема вже тут сьогодні, вона стукає у двері, і їхнього майбутнього просто не буде. Вони говорять про те, що а навіщо я буду вчитися, виховувати дітей, будувати кар'єру, якщо я навіть не буду мати можливості цим дітям дати майбутнє. Організувала екострайк у Хмельницькому голова громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Леся Романюк. Тиждень тому усім світом прокотилася хвиля екологічних страйків, до яких долучилося 125 країн зі світу і також 25 міст України. Наш Хмельницький, звичайно, не пасе задніх, і ми зробили цю акцію сьогоднішнього заходу. Є навіщо мені ходити на навчання, якщо моя планета під загрозою. Тому що ми хочемо донести сьогодні таку думку, що це покоління, воно є останнім, яке може зупинити ті зміни, які відбуваються у кліматі. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. У неділю 29 вересня з 9 до 15 буде перекрито рух транспорту на вулицях Гагаріна, Грушевського та Володимирський у Хмельницькому. Про це повідомила інспектор патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, рух перекриють у зв'язку з проведенням гонки з велосипедного спорту. Велосипедисти рухатимуться зазначеними вулицями, починаючи і закінчуючи Майданом Незалежності. Заходи відбуватимуться з нагоди святкування Дня міста. Камери відеоспостереження зафіксували двох невідомих осіб, які обмотували штучною зеленню топіарії у вигляді слонів на Майдані Незалежності. Про це повідомив начальник Хмельницького міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Нагадаю, у соцмережах з'явилось фото із зображенням слоників, обмотаних штучною зеленню, яку використовують для виготовлення ритуальних вінків. Ситуацію розвідувала Леся Боровець. Невідомі особи обмотали слонів штучною зеленню задля того, щоб викласти фото в соцмережі та виставити міську владу нерозумною, припускає начальник Хмельницького міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Додає, подібних робіт ніхто з комунальників не виконував. Та вчора топіарії привели до ладу. Ми переглянули вже відео наших муніципальних камер, то здається, було вівторок, 6 до 8 вечора. Двоє невідомих осіб обмотали слоників тими штучними виробами, та після чого було видно чітко, що вони його з усіх сторін пофотографували і пішли. Та.
Заяву в поліцію буде найближчим часом написано про вчинення правопорушення. Хмельничанка Ірина Шевчук каже, живіт у піарі – це гарно. Та вона проти використання металевого каркасу, бо це має неприродний вигляд. Можна просто обрізати дерева, кущі і робити це класно, як живий паркан, щось наподобі цього. Це практикується в багатьох країнах. А зараз вони просто, мені здається, що дерева страждають, мучаться, і якби я не сильно в захваті від цього, що зробили. Європейські, наприклад, зараз тенденції більше вболівають за природу і так, щоб, наприклад, не та сама рослина росла сама по собі. Більше використовують такого плану, як кущакові, за рахунок яких досягають певної форми, тобто подальшому догляді за рахунок підрізу, досягаючи якихось елементів, геометричні фігури. Нагадаю, топіарі встановили у 2017 році у парку імені Чекмана в центрі Хмельницького та на Майдані Незалежності. На них витратили майже 100 тисяч гривень. Деякі не прижилися або прижилися частково, каже Василь Новачок. Пов'язується з тим, що самі ці рослини вирощені в ґрунтах у Польщі. І той ґрунт, в який зараз пересаджені, він відрізняється. І навіть при тому, що я додаю якісь добрива, вони не дуже добре проживаються. Мабуть, треба буде вже в майбутньому звертати увагу на те, щоб вони вирощувалися в таких самих ґрунтах для кращої проживності. До тих топіаріїв, що залишилися, планують поступово підсаджувати інші рослини, вирощені в наших ґрунтах, додає Василь Новачок. Леся Боровець, Віктор Кривий, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Презентація книги про Скурівський погром 1919 року у документах відбулася сьогодні у Державному архіві Хмельницької області. Про це новинам на Суспільному розповів співавтор книги Юрій Олійник. Також над її створенням працювали Володимир Сергійчук, Олександр Заварнюк, Володимир Байдич та Віталій Галатир. Ця книга приурочена трагічним подіям сторічної давнини, які мали місце в Проскурії. 15 лютого 1919 року в Проскурії відбувся єврейський погром. І за матеріалами, за архівними документами підготовлена ця книга. Зокрема, в книгу увійшло 47 документів. Також книга ще складається із додатків. Є 4 додатки. Перший додаток – це документи, список осіб, які були вбиті під час єврейського погрому. Це список на 1200 осіб. Далі другий список – це список поранених. Поранених осіб єврейської національності, які лікувалися в перев'язочному пункті. І четвертий список – це список осіб, які перебували на амбулаторному лікуванні. Книга про Скурівський погром – це збірка документів, публікацій з газет, свідчення очевидців про події, які відбувалися у Проскурові 15 лютого 1919 року, розповідає співавтор видання Володимир Сергійчук. У книгу увійшли матеріали, які були знайдені в архівах Польщі та Сполучених Штатів Америки. Ці документи сьогодні застерігають нас від необдуманих кроків як політиків, так і тих, хто є їм прихильними, а особливо тих, хто є виконавцями розпоряджень, що злочинний наказ не може бути виконаний. І тому в цій ситуації ця книга є дуже важливим джерелом для висвітлення подій столітньої давності. Крім того, ця книга як правдива розповідь про події, вона дає змогу показати світові, що раз ми говоримо правду, значить ми сильними. 28 та 29 вересня у Хмельницькому змінено графік подачі гарячої води. Про це повідомив прес-секретар міського комунального підприємства «Хмельницький водоканал» Сергій Буряківський. За його словами, у суботу та неділю гаряча вода в оселях хмельничан буде з 6 ранку до 23 години. Графік подачі води змінено у зв'язку з святкуванням Дня міста. Музичний тролейбус курсуватиме завтра зранку у Хмельницькому на честь святкування Дня міста. Про це розповів начальник управління культури та туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. Посадовець додає, проїзд у тролейбусах завтра та у неділю безкоштовний. Під час святкування Дня міста у Хмельницькому заплановані сільськогосподарський ярмарок, хода супергероїв, шоу роботів-велетнів та тематичні фотозони.
Нещодавно у місті з'явився супергерой Хмельмен. Ну і він відповідно запросив до міста усіх своїх друзів супергероїв, це як і українських, так і супергероїв світового масштабу. І о 16-й годині розпочнеться хода супергероїв від кінотеатру імені Шевченка до дитячого світу, де далі відбудеться шоу, театралізоване таке шоу «Добро закохає зло», де буде показана вистава театру «Дзеркала. Історії з коробки». Ну і відповідно буде шоу роботів-велетнів та шоу супергероїв, після чого буде інтерактив саме з роботами-велетнями. Дітки зможуть і погратись в ігри, і пофотографуватися. Діятиме дві сцени – головна біля кінотеатру імені Тараса Шевченка, інша біля дитячого світу. Серед запрошених зірок – Каднай, Альоша, Станза та гурти «Друга ріка» та «Без обмежень». Концерт відбуватиметься на головній сцені о 9-й у суботу та неділю. На святкування Дня міста витратять 1 300 000 гривень. Це на 400 тисяч більше, аніж торік, каже Артем Ромасюков. Гастрофест «Підпілля кави», який проводиться за підтримки громадських ініціатив, розпочнеться завтра о 12-й на вулиці Проскурівського підпілля у Хмельницькому. Про це повідомив керівник проєкту Андрій Щербицький. Під час фесту влаштують майстер-класи, фотозони та виступатиме хмельницький гурт «Грейс». Також проведуть конкурс «Найкавовіша кава». Там будуть представлені кав'ярні, які розміщені стаціонарно, а також будуть кав'ярні, які знаходяться в інших районах нашого міста, але краще будуть представлені там. Крім кави, там буде все те, що до кави. Це сири, тістечка, солодощі. І люди будуть проведені дегустації, будуть проведені майстер-класи, будуть проведені різні конкурси. Також люди, беручи таку фішечку, вони зможуть проголосувати за свою улюблену кав'ярню. Люди зможуть безкоштовно прийняти участь у цих майстер-класах. Що це буде? Це будуть філіжанки, горнятка, як ми, кожен хто як називає, для кави, які люди зможуть розмальовувати, ну, прийняти такі творчі, зробити це, і це забрати собі на пам'ять вони зможуть. Також для створення атмосфери буде вулиця Проскурівського підпілля, вона буде перекрита від Кредобанку до вулиці Проскурівської. Там будуть розміщені посадкові місця. Чемпіонат Хмельницького «Проскурівська риболовна ліга» триває в обласному центрі на міському пляжі. Всього у змаганнях взяло участь 16 учасників. Чемпіонат триватиме 3 дні. Подробиці – далі у сюжеті. Змагання відбувається як триборство. Ловля риби з берега поплавком, спінінговими та фідерними вудилищами, розповідає голова Федерації риболовного спорту Хмельницької області Володимир Васьковський. Взагалі воно трошки спрощена в нас зараз система, там, да, тому що взагалі це відбувається в 3 тури. У нас сьогодні це буде проходити в 1 тур, який має 3 старти. І за цей час потрібно наловити найбільше риби. Це останні 8 змагання цього риболовного сезону. У кожній дисципліні учасники отримують реєстраційний номер, який є перепусткою на конкурсі та атрибутом для встановлення особи спортсмена, каже Володимир Васьковський. 2 змагань по мармишці, 2 змагань по береговому спінінгу і навіть 3 змагань. У нас був чемпіонат міста на Озерні, також був проходив весною. І 2 змагань по фідерній ловлі, тобто кубок і чемпіонат по кожній дисципліні. Новий сезон у нас починається знову з зими, знову з мармишки. Учасник змагань Віталій Літвиченко сьогодні підготував оснащення для окуня. До 6 грам наживки дюймові, тут ставлю ставку на дюймові окунь. Рибу більше 100 грам забороняється забирати з води без підсаки. Заборонено рознесені всякі монтажі, тобто заборонені там відвідні поводки, заборонені там ті хаски канадські, ці всі оснастки. Тобто все має бути шарнірно, тобто пов'язано, тобто гачок, грузило там з приманкою. Тобто дозволяється там блешні, дозволяється воблера, дозволяється там силіконові приманки, але це все має бути. Тобто от в одні заборонено там багрити рибу, є певні обмеження, наприклад, саме йорш, він не йде в залік. Першу рибу витягує Олександр Солодунов. Автограф поставив 82-й. У нас силикон, 2 грами грузик, окунь 54 грами. Ну, такі великі, але приємно. Чоловік запевняє, ловить рибу виключно заради задоволення. Воно приємно, як буде перемога, якщо не буде, то головне, щоб йде участь, а так рибу можна і на базарі купити.
Взяти участь у змаганнях може кожен бажаючий, якому виповнилося 14 років, каже Володимир Васьковський. Будь-які бажаючі можуть приймати участь там не тільки в місті Хмельницькому, там і Хмельницькій області. Вони можуть їхати спокійно в Тернопільську область, Вінницьку, там приймати участь. Але знову ж таки на Україну їдуть ті, хто у нас от є спеціальний рейтинг, да, і згідно цього рейтингу відбираються найкращі, які потім представляють область на Україні. Завершиться змагання в неділю 29 вересня. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник, Анастасія Збродова. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Наступний в ефірі. Дивіться о 20:30. Побачимось!